Ладно, а надо... И надо такое красивое, чтобы с разрезом каким-то. Доллар? Ну, не обязательно доллар, главное, чтобы с разрезом. Надо ей на день рождения, она хочет одеть вот куда-то, или в ресторан, там, или где-то, и надо на праздник. Не важно, сколько оно стоит, важно, чтобы оно ей просто подошло. А вам тема будет на разные вещи. Рука в долгий. Ну, мне здесь, что не ваша сутка, не ваша сутка. Видишь, ты справжу сказала, что... О, снимай. Не ваша сукня. Ось тут буде. Ось так. Засовуй руку. Просто натребуй чесно. Що ти не сміється? Мені і так пошло. Пока поднім до руки. Костик болять. Надо бути красивим. Не важко. А це ушко. Конечно. Я можу гляньте більше воно. Не пойдет. Точно, а чо? А ну подожди, мені кажется... Ну подивися грудь. Ну грудь, бо ти перекрутила її. Кого? Если... Грудь. Ти ж перекрутила його. В різні сторони. Живот торчить і кулачки. Як кунатики торчить живот. Ну, вон дивися кровненько. Це в мене такий, а в мене є без очок. Ущі без очок. Не нравиться? Тут пояса немає. На зачем там мені? Тут же завищена талія. Ну от подивись сама на себе, нормально чи ні от в зеркало? А ну руки в сторони як, красиво? Ну, мне кажется, плечо. Все остальное хорошо. Ой, я в шоке. Короче, черное платье. Черное, и ты без... Мы берем на два размера больше вот это. С открытой спиной. Мы на два размера больше берем. Есть. Что? На два размера больше есть. На два размера есть больше. Есть больше. Да, мы его возьмем и дома уже будешь мерять. А если не подъедет? Подъедет. Давай, одевайся. Тревога в магазине. Я иду рассчитываться, одевайся. Покажи за какого. Вот шуба, шуба вот. По чем черная? Какая разница тебе по чем? Пей, пей, посидишь в кафе. Я мастите с мамой. Сказала, не бери. Ты можешь... Поправ плаття, ззаді вилізла. З трусов витягни. Ну що ти смієшся? Тисячі платок і береш хліб. А ну повернись. Наді вибрав хороше. Повибирав таке, що не, не взяти, не одіти. А що ти задав? Що, що ти задав? Це за. Це за. Ну що це перед чи що? Що ти маєш? Це зад, ти що чокнулась, мама? Чокнутий, ти що сам чокнув? А діть надо, надо зад, то зад. Ти що чудиш, що ти чудиш? А то чого одів так? І так як одяг, ти кажеш надінь, надінь, дивився так, де зад. Я дивився де зад, де перед. Де зад? А скуди я знаю, ти оділа, я тобі поправив. Ага. Ти оділа, я тобі поправив, я там знаю, де зад, де перед. Держите меня, Сибир. Поправ там, не смейся. Что за смех? Что делаешь? Подожди, мама, стой. Да что-то оно странно так. Неужели так надо? Ночь назад, возьми, я понимаю.
Ну подожди, надо же завязать. А где шея? Вот. Завязать надо. Поправь его. Что ты стоишь, как это? Поправь его вниз, потяни. Подожди. Потяну. Шер. Лолита. Лолита. Твоя сестра в Україні. Забирай до Москвы. Ой, блядь. Ну так оно, ну мам, стань нормально, ти стала як без придання. Стань нормально. Ну, красиво стань. Стою. Вигнись. Ти одягла яка пудала. Ну поправ трошки, що це за жир висить? Вот, ззаді зав'язати надо. Це на два розміри більше, ніж ти міряла в этом, салоні там. Що воно виглядає? Зав'яжися. Повернись назад, глянь на себе. В зеркало глянь. І що, так ходить? Нахіра ти його брав? Ну ти де була? Ти йшла. Ти ж бачила. Що ти? На два. Яких тут на два? Тут на чотири треба. Тоді буде хороше. Яке на два? Вези його назад. Не буду. А на що? Я не буду вести назад. Ну як? Ай, хоч. Ну це більш-менш нормально. Як-то треба от, от так потягнути чи що, я не знаю. А ну повернись. Повернись до зеркала, до зеркала. От бантиком, ні, ну якось широко відкривається. Та мам, ні, це страшно. Це... Ну застібни! Так воно не застібується. Воно не застібується. Це розріз. Я ж тобі казав, ти ж дивилась в магазин. Це розріз. Це розріз ззаді. Вези назад. Я не буду вести назад. На два розміри більше взялись. Привіт там. Ну а що я зроблю? Я не буду. Вон два лежить по 1500. Купляв у Полтаві. Ти взагалі, для мене ти не можеш вибирати, а чужим людям повибирав. А ти що сама не вибирав? Та ні, на бок, куди ти на бік лінь? А ну стой. Та як-то цим поясом, чесно говоря. А ну сніми його. Який цей пояс, мені кажеться, тут лишній, а ну. Щоб не собиралась. Ну а самой як? Посмотри. Нормально. А рукава трошки подтяни вверх. Нет, рукава сами. Да, вот рукав просто или не собирается, не подтягивается. Не держится, да? Не, буду падать, наверное. Ну если ты трошки вот подтянешь. Вот так. На локоть. На локоть, да? Ну на локоть, как-то не знаю. Вот так. Пусть. Мне кажется, так хорошо, длинная в пол. А ну сзади. Да не сильно длинная. А ну пройдись, ты можешь ходить в нем? Дай ты. Ну пройтись можешь, как? Просто подвигаться. Можу. Ну а пойти вперед. О, Господи, да. Чего ты шкандыбаешь, я понять не могу. А? Ровно идти надо. Вперед надо идти. Вперед. Понимаешь? Вперед надо шаги делать. Чего ты там поджимаешь руки? Ты ж ходила, мама, нормально ходила. Ну ты ж ходила нормально. Ну мы ж добились, что ты ходила нормально. Что случилось это? Ну зачем вот так? Вот так. Рукой так поджимаешь. Что ты делаешь? Поджимаешь. Вот так и надо ходить, вот, ходи ровно, одной ногой, так же второй, не шевелиться, так же. Как ты идешь одной ногой, так надо второй идти, понимаешь? Вот как одна идет, так и вторая повторяет. Странно ходишь все равно, странно ходишь, как неваляшка. Не знаю. По Чарли Чаплин. Ну так и ты переваливаешься, как неваляшка. Прям там оскорбленно.
Ніваляшка. Обідали. Мишку напісяли в норку. Ти поняла, як уха одівати? Оділа, вона каже, одне хорошо, наоборот, праве хорошо оділа, ліве хуже. А чо так? Та куди я знаю? Начинається. Надя вибрав хороше, мені погане. Ти ж не хочеш, щоб я тебе сравнював з Надією і Зіною. А чого ти рівняєшся на них? Так що? Скільки мені от, щоб я лівчик тут от... А зачем ти таке береш? Ти ж сама... Та я його бачила. Я тому... Тобі ж казали, ззаді виріс, ти кажеш, о, на спині берем. На спині? Так я не думала, що лівчик буде виглядати. Де він виглядає? Ззаді. Розрізи треба отак, ти сказав. А там не розрізів, нема нічого. А по тут... Тобі там мало розрізав, да? Мало. Треба, щоб так без плаття йди, та й все. Та от дай його. Сніми плаття, один лівчик, труси йди, і памперси. Дай його людям. Яким? Пожалуйста, людям, от якщо хочуть люди, пожалуйста. Хто хоче плаття, скільки воно стоїть? Я зараз скажу. Плаття це стоїть, значить, сукня з вирізом, іди, Софі, молочні горохи, на чорному. Молочні горохи на чорному. Це от твоя сукня. 1300 оця. Оце? Так. Да. А те? Так. Пакет 10 гривень, господи. Сукня міні з довгою знижка. І рукавом Софі фіолетова. 1190. Та от вези в магазин. Мінус 559 скидка там є. 50%. Значить, 595. А, правильно. Оно стоїть 595 гривень, ма. Скільки? 595. От за 500 гривень, ребятки, хто візьме плаття? Зараз я розмірчик покажу. Може, хто купе? Так слівчик буде виглядати. Ну, мам, люди куплять, які знають, що, для чого іменно. А я виглядав. Що? От воно з бірками зовсім. А, воно, бачите, ні, правильно, 833 гривні, от воно стоїть. Скільки? 833. Я неправильно почитав. 833, Вовк. Ну, за 800 гривень, ну, то дадим. За 800 гривень, розмір у нього, зараз я скажу. Розмір М-ка. Мама тільки примірила і все. Покажи їй людям, як воно виглядає. М-ка. Це спина. Вот відкрита, так. Да. Це вперед, отак. Вперед. А спина вот. Ну і прекрасно, на молоду дівчинку. Минута, ти будеш у магазині. Мам, я не буду бігати, возвращати плаття. Не буду. Ну вони ж сказали. Я не буду. Вони ж сказали. Ну вони казати мені, що я не хочу. Трагедія, трагедія, трагедія. Звісно, трагедія. Так, і що хочу, ребятки, сказати. Що, Гать, мені посилку вислав Діма з перчатками. Спасибо, Дім. Хочу сказати. Перчатки ношу, ребята. Хто каже, ну от. Вони причому не теряють товарний вид. І от я вам скажу, що от це у мене не М-ка, а Л-ка. І вона на мене хороша. Вот. Но у мене руки маленькі. Тобто я не знаю, як там люди спрашують. Не знаю. У мене руки маленькі. Тобто у мене небольші. Тобто якщо чуть-чуть більше руки, то треба більше. Там XL-ка, L-ка, вот. Они не теряют ни фасон свой, ничего, вот, прекрасные. Не разлазятся, ничего, очень классненькие. Это мне Дима выслал. У хлопцев этих попытаю, где там волк? Мам, я не буду ехать, я тебе сказал. Ну, на радости. Успокойся, какая радость? Радості нема. Сама я от, Діма, этот, кому надо, от.
Діма СС 1702. Нижня печерка. 136 тисяч подписчиков. От у нього эти рукавички. Ношу с удовольствием. Мне еще выслать там в театре попросили мужики. Ну, побольше размеры надо там. Побольше рук, чем мне. Ой. Мам, я не буду возвращать. Ну, не буду. Ну, чего? Ну, не того не буду. Ну, причина? Ну, не буду я ехать в магазин. Ну, что там такого? Все парковаться, выпарковываться, запарковываться. Не буду. Ничего не... Что на парковаться? Поставил машину, зашел, отдал все. И чек, и платье, и все. Ну, полчаса назад... Мам, ну кто-то купит у нас его. Да кто будет куплять? Куплять. Сейчас люди не за украшения, правильно не пишут. Война. Правильно не пишут. Он тебе подарок. Платье. Так оно малена моя. Он. Ну и фате. И фате, конечно. А ты продавай. Продам, успокойся. Забери его, положи в это. Все. Я не буду везти. Не дивись. Чего ты такой упертый? Так и есть. Віталік, може, до мене приїде на спектакль. Який Віталік? Який діло от ці вещи? Кого діло? От ці свічки. Шикарні, звісно, його роботи. Молодець. Ну, такі свічки, взагалі. Так, а куди його? На моє день рождення. Не, Віталік прийде на спектакль, на який день рождения. Віталій Гаїна. Смотрите, які шикарні. Ну, що тобі розкажу? Умні. Іра умна насоветувала тобі під кондиціонером лежати круглосуточно. Не виключати з утра до вечора, неділями. Мені кажеться, ребята, що на мені це платье лучше. Мне кажется, что это хорошее платье, ребята. За 800 гривен забирайте, вон. Гляньте. Вот такое платье. Мне кажется, ничего. Ну а что, мне кажется, на мне оно нормально. Просто пояс низкий. Я высокого роста. Ну так оно и сарафан, понимаете, ну. Так, ну, так нельзя. Уже на девочку подростка, ну может быть, я не знаю. Но вообще оно должно быть вот так. А сзади вот такое. Вот оно распашонка, снизу клёш. Мне кажется, что красиво. Ну а что, гляньте, как красиво. Цепочку можно сверху так повесить. Так. Ну, мне просто, ну, плечи, ну, широкие относительно женских. Вообще, если девочка худая, то хорошее платье, ребята, берите. Оно легенькое такое. Без подкладки. Можно без трусов ходить. А кто ничего, никто ничего не скажет. Все, там не знаю. Кто знает, что ты без трусов? Такая девочка. Хорошая девочка. Не, ну для нормальной девочки это хорошая платье. Можно под бикини одеть. В общем, если кому-то надо, пишите в Инстаграм, ребята. Так, хорошее платье.